Працівникам Чорноморського порту, яким не виплачують зарплату вже 8 місяців, анулювали перепустки. Декілька десятків людей у відповідь перекрили в'їзд до морського торгового порту. Під час протесту між мітингувальниками і охоронцями держпідприємства неодноразово виникали конфлікти. Сегодня вам заблокировали пропуска. Сегодня, почему? Потому что мы не даем работать там фирмам левым, которые хотят на площадях нашей фирмы разгружать свой груз. Сколько лично вам месяцев уже не дают зарплату? Мне лично 8 месяцев не дают зарплату. До протестувальників вийшов керівник порту Олександр Басюк та заявив, що перепустки співробітників анулювали на прохання фірми «European Agro Investment Ukraine», яка й не виплачує зарплати з жовтня. Виправити ситуацію адміністрація порту зможе лише після нового звернення компанії-боржника. Зазначимо, це вже четверта акція протесту у порту Чорноморська за останній місяць.